Розпочали з майстер-класів та танців. Святослав Башко з дружиною та трирічною донькою в театрі «Ляльок» вдруге. Говорять, прийшли дізнатися секрети залаштунків. Прийшли подивитися, як це все буде відбуватися. Прийшли заради цього майстер-класу, подивитися той бекграунд, який відбувається саме за лаштунками. Дитині більше цікаві ляльки, а нам більше сама атмосфера, сама процедура, як це все відбувається, як це все оживає. Катерина Петрищева на виставу привела онуку. Розповідає, відвідувати театр у їхній родині – це традиція. Хотілося, щоб крім гаджетів дитина розвивалася та знала, що таке культура, як вчити вірші, запам'ятовувати, бачила працю людини, до чого людина прагне і щоб теж до цього прагнула. У кожного свій талант. Ну, щоб дитина розуміла, що ця людина вміє щось не таке, як всі. Актори востаннє в цьому сезоні показали пан Коцький. Якби з них живіт набитий. Ой, важка робота, брате, у коморі панувати. Керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок» Олена Антонова говорить, після завершення театрального сезону актори їдуть на гастролі. Після готуються до початку нового театрального сезону. Все літо, червень-липень, ми виїжджаємо з виставами, з ігровими програмами на узбережжя Чорного моря. Там теж дуже багато наших глядачів і глядачів, які вперше побачать Миколаївський театр «Ляльок» з різних куточків нашої країни. Ми виїжджаємо на море і, звісно, готуємо нові сюрпризи, нові проекти. Новий театральний сезон Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок» відкриє 5 жовтня. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на UA Миколаїв.